А далі, як не дивно, про приємне. Збитки російської армії. Мінус 4 пускові установки С-400, 3 радіолокаційні станції, пункт управління та спеціальна апаратура стеження за повітряним простором. Українському ГУДІ відзвітували про наслідки ударів по аеродрому у тимчасово окупованому Джанкої. За даними Головного управління розвідки, втрат в армії РФ може бути більше. Ну, а детальніше про значимість цього аеродрому для окупаційної армії, про інші жирні цілі для наших сил оборони, поговоримо зараз з Костянтином Криволапом, експертом з авіації, інженером з випробувань конструкторського бюро «Антонов». Вітаю вас, добрий вечір. Вітаю, добрий вечір. Отже, удар по аеродрому в Джанкої напередодні. Як ви оцінюєте наслідки цієї атаки? Дуже серйозні. Взагалі цей аеродром, ми його там вже не один раз там на нього атакували і в 22-му році, і в 23-му році, але такої потужної атаки, як була зараз, ще не було. І це була, ну, думаю, так дуже добре підготовлена атака, тому що, розумієте, Джанкой має ключове значення для тактичної авіації росіян. Там всі літаки, тобто всі гелікоптери, які атакують нашу лінію бойового зіткнення, вони всі вилітають саме з Джанкою. Звідки ж вилітає Су-25? Це штурмовики, які теж дають велику загрозу нам, несуть. Це аеродром, які, якщо вони будуть літати на гелікоптерах далі, розташовуватись, то дальність дії гелікоптерів не буде вистачати для того, щоб бути ефективними. Тобто вони зможуть тільки прилітати, там щось скидувати, розгортатися і повертатися назад. І це, звісно, росіян не влаштовує, і вони вирішили піти шляхом посилення протиповітряної оборони Джанкоя, намагаючись таким чином забезпечити свої тактичні можливості. Але те, що і там стояли системи С-400 і С-300. Такої концентрації взагалі Крим там дуже захищений з точки зору ППО. Але от так, як захищений Джанкою, ну, більше може тільки Севастопольська бухта. Більше такого об'єкту щільного захисту нема. І те, що ця атака вдалася, і вдалася так дуже потужно, я думаю, було пов'язано з тим, що, по-перше, були виведені засоби радіолокаційної станції, оці локатори. Вони були просто, скоріш за все, були, спочатку була атака ППЛА, потім вже пішло все інше. Оце стоять пускові установки цих систем. Ну, самі пускові установки – це дуже добре, але головне РЛС. Якщо рахувати там їх там кошторис втрат, то я думаю, там близько там мільярд-півтора там точно буде, а може і більше. Тому що основна вартість – це сама радіолокаційна станція і це системи керування. І вони, судячи з повідомлення ГУР, вони виведені з ладу. І крім того, я не думаю, що при такій пожежі, яка там була, яка там розгорілася і була дуже потужна, при тому рівні детонації і рівні вторинної детонації, це каже, що, скоріш за все, там було і влучено в склад паливно-мастильних матеріалів, і було влучення в сам склад озброєння. Тому що, може, були і вибухи від гвинтокрилів, але там не така кількість озброєння, що була така детонація. І там десь було, навіть проскакувала така інформація, що там десь вразили склад цирконів, які привезли літаками транспортної авіації. Ну, я не знаю, це треба підтверджувати, але така чутка була. Ну, це дуже чудово, якщо це так. Угу. Це цитати, це, я перепрошую, пане Костянтине, того, це цитати були воєнного експерта Олександра Мусієнка. Він наполіг, що за його джерелами на аеродромі якраз був знищений склад ракет «Циркон». Ну, я саме на нього посилаюся, але кажу, що
було посилання, але не хотів там до Олександра так напряму звертатися. Це дійсно серйозний такий хаб логістичний, тому що там і літаки прилітають, і поруч залізна дорога, і все це поєднано, все це дуже близько. І можна розраховувати, що і по залізниці будуть удари серйозні, коли там будуть проблеми з Кримським мостом. Скажіть, будь ласка, от якщо припустити, що все ж таки циркони знищені, якась кількість, ми не знаємо, чи знищені вони взагалі, чи був там, чи були вони на складі, але просто припустити. А як швидко за нинішніх умов, з вашої точки зору, Росія би могла якби наздогнати, відновитися? Що в неї з ракетним потенціалом на тепер? Ну, я вважаю, що зараз росіяни будуть користуватися цим вікном можливостей і будуть використовувати всі свої стратегічні запаси, нестратегічні, все, що є там за пазухою, все будуть діставати, аби посіяти у нас паніку, посіяти розпач, втомленість від цих постійних атак. Вони намагаються нас чисто психологічно заламати, тому що лінія фронту, хоч вони там і просуваються, незважаючи на на відсутність артилерійських там снарядів, на дуже малу кількість їх у нас, але фронт якось там більш-менш утримується. І тут головне поламати людей, наш народ. Але наш народ так дуже важко поламати, я щось такого не пам'ятаю. А стосовно їх кількості, можливості виробляти, ті можливості, які у них були раніше, і коли вони там були у нас такі повідомлення, що вони там можуть місяць виробляти десь 120-140 ракет взагалі, ну, в великої дальності. Але мені здається, що у них ці можливості втрачені, в якійсь мірі діють санкції, а в якійсь мірі там вже, ну, є проблеми самим можливістю збільшення, ну, так, виробництва. Так, з комплектувальними, з запчастинами. Але скажіть, будь ласка, в такому випадку, що ви думаєте про цю нову відносно розробку Х-69 ракету? Х-69 – це розвиток, подальший розвиток, от, постійний, от, це якби вимпел, воно його допілювало, допілювало, допілювало і допіляло. Це стара радянська ракета Х-59. Її перші зразки, там, коли вони там з 70-х років з'явилися, вони були взагалі на дальність там 90 кілометрів, і вони були дуже щасливі, що воно там літає. Потім вони замінили пороховий двигун на турбореактивний. Потім почали там посилювати його радіотехнічні компоненти. І наприкінці у них була ракета так звана Х-59МК-2. І потім вони почали розробляти цю ракету Х-69, тому що було необхідно озброїти літак Су-57. Оцей їх так знаменитий літак, так званий п'ятого покоління, перспективний авіаційний комплекс тактичної авіації, ну, який за 15 років дійшов тільки до стану прототипу. Одна з вимог літаків цього покоління – це те, що все озброєння повинно знаходитись в фюзеляжі літака, для того, щоб була зменшена його радіотехнічна помітність. І оце саме воно показує. Да. І тоді вони почали цю ракету Х-59 МК-2 упаковувати в ці габарити. Вони її зробили квадратну таку форму, вона стала схожа на Таурос, але вона з того ж класу ракет, що Таурос, то що Стормшедо, що Скальп, але вона менша за габаритами, менше по бойовій частині, менша по фактичній дальності. І єдине, що в них є спільного, це система наведення. Система наведення досить точна. Так, якщо все у них працює, то 3-5 метрів у них виходить. Пане Костянтине, я вам дуже дякую за ваш час, за цю коротку, але змістовну розмову. Це Костянтин Криволап, експерт із авіації, екс-інженер з випробувань конструкторського бюро «Антонов». Дякую вам за можливості. Гарного вечора. Дякую. На все добре.